Вітаю, в ефірі Акценти тижня. Очевидно, головною подією кінця весни стала справа Бабченка. Це російський журналіст, який вже протягом кількох років живе в Києві, спочатку став, начебто, жертвою замаху, а потім щасливо повернувся до життя під час прес-конференції, яку проводили керівники Національної поліції, Служби безпеки та Генеральної прокуратури України. Річ у тому, що українські правоохоронці підозрюють, Одного з громадян України у тому, що він замовив вбивство Аркадія Бабченка, яке було відповідним чином інциноване, і е, майже протягом доби Бабченко, з огляду на інформаційний простір, начебто, перебував у світі мертвих. Це дозволило українським правоохоронцям, як вони стверджують, вийти на слід замовників, які перебувають у Російській Федерації, власне. Мова йде про те, що слідом за Бабченком мали послідувати ще три десятки різних російських колишніх і нинішніх громадян, які здебільшого в масі своїй проживають в Україні. Справа Бабченка викликала не лише значний публічний резонанс всередині країни, але і реакцію в світі. Спочатку це, звичайно, Потік звинувачень на адресу української влади, потім обурення тим, що українські спецслужби вчинили такий обман. Хоча подібні випадки були вже в історії. Зокрема, на початку 80-х років у Франції спеціальні служби цієї країни провели аналогічну спеціальну операцію для того, щоб приховати факт співпраці з ними румунського агента колишнього секурітату. І ми будемо тепер спостерігати за тим, як буде розвиватися справа Бабченка, тому що ситуація дійсно неординарна і виклик російським спецслужбам кинутий достатньо потужний. Було б наївно думати, що вони залишаться в стороні від того, щоб відігратися за свою поразку. Тим часом на сході України спостерігається помітне пожвавлення. Бойових дій, обстрілів з боку бойовиків, які все частіше застосовують заборонену зброю, і це призводить до зростання втрат не лише серед українських військовослужбовців, але і серед мирного населення. Зокрема, цього тижня 15-річна школярка стала жертвою такого обстрілу поблизу Турецька. На жаль, ця ситуація є достатньо стабільною у своїй гостроті. І навряд чи переговорим, які сьогодні стартують у Берліні, консультаціям з приводу проведення зустрічі керівників нормандської четвірки, вдасться вийти на якийсь спільний знаменник, який би зупинив обстріли. Дякую за увагу! До нових акцентів!